Вітаємо, друзі! Ви на каналі Латераль, і я спішу вам повідомити максимально несподівану новину. Бій Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі буде перенесено. Перед переглядом прошу вас підписатись на наш канал та поставити лайк під цим відео. Як повідомляє інсайдер Майкл Копінгер, чемпіон WBC в надважкій вазі Тайсон Ф'юрі отримав травму під час спарингу. У британського супертяжа нібито розсічення. Довелося накладати шви. Бій Ф'юрі з Олександром Усиком відкладено. Нова дата проведення бою наразі невідома. Раніше деякі експерти підозрювали, що Ф'юрі може якось вплинути на дату поєдинку, щоб отримати більше часу на підготовку. Тайсон погано виглядав в своєму останньому бою проти Френсіса Нгану в жовтні. Навіть промоутери Ф'юрі говорили, що боксер був погано готовий до зустрічі з Нгану. Тайсон Ф'юрі підтвердив, що отримав травму під час спарингу. Ось його перші слова. «Я абсолютно спустошений після того, як довго готувався до цього бою та був у такій чудовій формі. Мені шкода всіх, хто брав участь у цій грандіозній події, і я буду старанно працювати над перенесенням дати бою, як тільки око заживе. Я можу лише вибачатися перед усіма, кого це торкнулось, включно з моєю власною командою. Командою Усика, бійцями андеркарду, партнерами та вболівальниками. В мережі з'явився фрагмент спарингу, під час якого Ф'юрі отримав розсічення. Філіп Хргович зараз розглядається як потенційна заміна Тайсона Ф'юрі для бою з Усиком на 17 лютого. Команді Усика повідомили, що Тайсону може знадобитися кілька місяців для відновлення. Промоутер Усика Олександр Красюк вже підтвердив дану новину. Лапін класну ідею подав – бій з Херговичем. Зараз над нею всі працюють. Нагадаємо, що поєдинок Усика та Ф'юрі мав відбутись 17 лютого в Саудівській Аравії. Дякую вам за перегляд, обов'язково слідкуйте за нашими соцмережами, щоб дізнаватись першими про подальший розвиток подій. Посилання в описі під відео. Всім бокс!